До нас доєднався гість Олександр Гришаков, медичний адвокат, власник юридичної компанії медичного права та експерт в сфері медичного права. Доброго дня. Доброго ранку. Але будемо ми говорити сьогодні про тарифи. В Україні люди бастують, виходять. Зеленський вже навіть пообіцяв, що будуть регулювати це питання. Що нам чекати? Чи буде зниження, чи що взагалі очікувати? Ну, з мого боку, в даному випадку, дійсно, з 1 січня цього року нові тарифи задіють. Вони почнуть працювати, да? Почнуть нараховувати і будуть приходити нові платіжки. В середньому за одну величину, наприклад, там електроенергії або газу, або води, або опалення, буде приходити тарифікація на 1-2 гривні більше, аніж в грудні того року. Тому в даному випадку дійсно люди отримують більше платіжки, ніж очікували раніше. Однак, як працювати взагалі, як взагалі жити в таких умовах, коли дійсно платіжки будуть високі? Дійсно, необхідно громко, голосно кричати. Кричати, страйкувати, протестувати для того, щоб держава побачила. А чого б держава взагалі ініціювала це підвищення тарифів? Тому що велика діра в бюджеті, і її необхідно латати. І яким чином, дійсно, за рахунок ФОПів, да, які зараз також бастують, за рахунок кожного громадянина, який також отримує платіжку дуже велику в наступному місяці, в лютому. Тому в даному випадку дійсно необхідно латати за цей рахунок. Дійсно, держава не дуже... Я би професійно підійшла до цього питання, оскільки не прорахувала, а як це вдарить на незахищені верстви населення, у яких разом з субсидією, разом з пенсією не буде вистачати навіть оплатити ці комунальні послуги. Це дійсно буде проблема. І я думаю, що Зеленський ініціює перегляд знову тарифів і, можливо, вже трошки для якихось верств населення все ж таки тарифи може зменшити. Я все ж таки не хочеться зачитати його цитату. Тарифи на газ для населення повинні бути справедливими. Ціна на газ зростає на ринку через погодні умови та інші причини, які склалися в Європі. І ми не можемо дозволити зростання цін для наших громадян. Як це суперечить тому, що він говорить, ми не можемо дозволити, але вже зростання відбувається. І один із експертів, гостей, які в нас були, він сказав, що це зростання буде поступовим, тобто це не перше зростання, звичайно. Тобто кожного місяця буде зростати ціна. Як людям реагувати? Я впевнена, що багато людей просто не зможуть платити, і це буде боргова яма. Дійсно. Тобто це не буде заповнення діри бюджету, а це буде новий борг тільки вже від населення, який він просто фізично не зможе оплатити. Да, більш того, я зараз, наприклад, візьмемо, наприклад, бабушку, якої пенсії нам 3-4 тисячі гривень. Ну, 1700 гривень, да. Ось. І отримує вона платіжку, наприклад, в 2 тисячі гривень. За які кошти вона буде це сплачувати? Невідомо. А з юридичної точки зору, у цієї компанії, яка поставляє комунальні послуги, тобто надає комунальні послуги, поставляє газ, електроенергію або там опалення, вона ще має... Там власник домогосподарства має борг, то може звернутися ця компанія-поставник, може звернутися до суду і потім вимагати ці грошові кошти через суд. Якщо це рішення буде прийнято, наприклад, не на користь самого власника домогосподарства, в цьому випадку можуть забрати навіть її квартиру за борги. Тобто, дійсно, така умова є, і цей механізм існує, дійсно, це буде фактично дуже великий там, удар щодо наших незахищених верств населення. Але наших чи є інвалідів. В населення все-таки якийсь козир, де вони можуть все-таки говорити про свої права, і що ніхто, ви сказали, забрати там квартиру чи нерухомість, та будь-що. Як громадяни можуть себе захищати в цьому випадку, якщо вони не можуть заплатити? Але і, наприклад, відключити газ – це мінімум, а забрати ще щось за те, що людина просто не може заплатити. Як себе захищати? Дивіться, захист в нас тільки є який юридичний захист. Да? В нас є фактично фізично можна барикаду завлаштувати в своїй квартирі, і фактично, щоб не віддавати цю квартиру, однак її юридично заберуть, можуть забрати. Відповідно до Конституції України у нас є право на вільні збори, тому в даному випадку протести, мітинги, забасовки. Але в зв'язку з коронавірусом це неможливо. Це заборонено, так. Да.
Тому в даному випадку дійсно ситуація дуже складна, і я все ж таки надіюся, що у наших можновладців, наших чиновників все ж таки хватить там розуму все ж таки вплинути на цю ситуацію. До речі, у «Слузі народу» так сказали, що будуть вживати антикризові заходи. І сьогодні на нараді вони це обговорять. Які от можливі от вирішення так цієї проблеми? Вже про це говорили. Антикризові заходи полягають в тому, що необхідно визначити категорії малозахищених людей. Да? Скільки людина повинна отримувати грошових коштів для того, щоб вона визнавалася малозахищеною, наприклад, інваліди, пенсіонери або там. І потім для них можуть встановити більш низькі тарифи для на комунальні послуги, для того, щоб фактично в них вже не створити там ще більш біднішу нашу країну. Тому в даному випадку ось на це буде направлені саме ці антикризові заходи. Але дуже часто цими антикризовими заходами користуються і самі люди, які при владі. Чому у нас в Україні немає контролюючих органів незалежних, які б реально контролювали ці всі соціальні виплати? Вони є. Але по факту ніхто нічого не контролює. В чому проблема в нашій державі? Чому цього не відбувається? Ну, дивіться, чому взагалі не працює? У нас гарна конституція, однак так, вона не працює. Одна з найкращих. У нас класні закони, однак вони також не працюють. У нас багато чого класного, однак воно не працює, оскільки є людський фактор, у нас є корупція, у нас багато є там чиновники, які також дійсно працюють на свою власну кишеню, однак не на користь громадян та держави. Тому в даному випадку це питання риторичне, філософське, і на нього відповіді немає. Збільшення тарифів. Трошки збільшили мінімальну зарплату. Підвищення пенсій не буде. Як все це адаптувати, щоб людям було комфортно? Можливо, от антикризові від влади варіанти окей. Але насправді людям треба все-таки відстоювати десь свої права, чи все-таки шукати шляхи до розмови з владою, я не знаю, виходити от реально на ті мітинги, які заборонені. Але дійсно, да, зараз проходять мітинги, і чи зможуть люди цими мітингами взагалі досягти от того, чого вони бажають? Я впевнений, що можуть. Можуть, оскільки зараз, зрозумійте, зараз зима. Багато людей так чи інакше можуть там дозволити собі мітингувати, протестувати. Часу є, час достатньо у людей. І тому в даному випадку вони можуть проявити себе і відстояти свої права. Більш того, держава так чи інакше побоюється таких мітингів, оскільки в нас був Майдан один, інший. Вони розуміють про те, що це дуже велике. Але це не дуже вчить нічому. Я розумію. Нова влада приходить, і вони починають з чистого листа, не розуміючи, що було раніше, і не роблять висновки взагалі. Є ще така ситуація, я не знаю, як в регіонах, от в Києві, я помічала дуже часто, коли в нас минула зима, в нас була тепла. І ця, в принципі, не холодна. Але в багатьох, багатоквартирних будинках тепло просто зашквар. Я скажу це слово, тому що просто нераціональне використання. Чому так відбувається? Навіщо навмисно роблять, наприклад, там потужне отоплення? Не знаю, як вона, як діє система, ну ти заходиш в квартиру і в тебе жарко. Чому не відбувається регулювання? Хто має це все контролювати? От завжди питання, хто за що відповідає? Вони приходять платіжки, наприклад, тепла зима, в принципі, не можна було б зекономити в половину і не платити платіжку там в 3-4 тисячі, а заплатити в половину менше. Але тобі приходить, тому що, а ми вам дали стільки тепла. Чи можуть люди скарги якісь писати? Куди їх писати? Хто має їх приймати? Можуть, звичайно. Для цього необхідно, по-перше, необхідно створити комісію для того, щоб зафіксувати, що дійсно комісію в будинку, наприклад. Будинку, комісія, представник ЖЕКу або ОСББ залучаються до цієї комісії, до складу цієї комісії і визначаються взагалі, що дійсно там температура там завищена або там занижена, наприклад, да? Дуже холодно або, наприклад, навпаки, дуже жарко. І тому в даному випадку фіксується і потім вже на підставі цих документів вже звертаються до відповідного постановника. Тобто ті організації, яка здійснює поставку опалення або електроенергії, або, наприклад, води, ну, тобто теплої або гарячої або холодної в даному випадку, і вони вже потім вже приймають рішення відповідні про те, що дійсно
там наскільки довго зараз ці процеси можуть дуже відтягуватися, довго. І чи взагалі по півроку буває такі, що і сезону не вистачає. Тобто за зимовий період це питання не вирішується, і вже влітку вирішується це питання, яке повинно було вирішитися ті вже зими. Можливо, я суб'єктивно скажу, але мені здається, що український економічний ринок – це вже просто якийсь генератор кризи. У нас криза на кризі. Як все-таки нам, українцям, боротися з цим? Чи треба вирішувати питання непрофесійності влади? Як це все? Чи можливі, на вашу думку, вибори в цьому році? Чи буде все-таки криза в політиці, коли вже вони побояться все-таки, що люди вийдуть на ті самі майдани, на ті самі протести? І що, можливо, навіть буде якийсь колапс. Тому що все, нас, як то кажуть, поясочок підтягують постійно, а люди тримаються, але ж все одно колись буде точка пік. Так, да, ця точка пік може бути досягнута саме підвищенням тарифів. Якщо дійсно влада не почує найближчим часом наше населення в даному випадку, дійсно це буде точка пік, яка вибухне, наші громадяни вибухнуть просто, і дійсно буде колапс. І дійсно може бути і навіть позачергові вибори президента, і Верховної Ради, і взагалі всіх в даному випадку. Тому дійсно це така, тоді пам'ятаєте про те, що коли Майдан починався в 2014 році, там студентів дуже там сильно образили, да, і в даному випадку, а зараз ще більше версти населення будуть фактично ображені, да, побиті, да, цими тарифами. Тому дійсно ця ситуація буде нагнітатися, і якщо з'явиться лідер. Тобто, чому взагалі не було, наприклад, в Білорусі, наприклад, ця ситуація там не пройшла дуже там швидко і не досягнуто там якихось результатів? Тому, оскільки лідера і дуже харизматичного, дуже сильного не було там. Да? Якщо в даному випадку лідером щодо тарифного майдану, тарифного там протестів, з'явиться лідер, який буде харизматичний, який фактично на себе візьме відповідальність, і це дійсно буде фактично зміна влади повністю. Ви думаєте, що він з'явиться? Ну, є варіанти. Я поки що не бачу варіантів. Тобто це може бути стихійно, може з'явитися такий лідер, який очолить цей рух. Але все ж таки, давайте на завершення. От який є найпозитивніший вихід із оцієї ситуації з підвищенням тарифів? Все ж таки, він є і... На що чекати людям? Є, в найкращому є. Випадку. По-перше, необхідно звертатися для чого? Необхідно звертатися з відповідними петиціями до Зеленського. Він читає їх, так? Він читає, він реагує. Потім звертатися до Кабінету міністрів, до відповідних організацій, профспілкових організацій, відповідних організацій, які дійсно є потужними для того, щоб активізувати це питання щодо розгляду тарифів. Дійсно, якщо збільшаться тарифи, то збільшаться ціни на все. На все. Да? На і продукти харчування, і на все фактично. Да? І тому в даному випадку такий запускається сам механізм збільшення взагалі інфляції і взагалі всіх процесів ціноутворення взагалі в Україні. Тому дійсно це було дуже велика, це початкова така там точка, з якої почнеться взагалі збільшення тарифів і збільшення взагалі кількості бідних в Україні. Тобто єдиний план, який влаштує населення України, це все-таки якийсь антикризовий так план від влади, який дійсно, вони мають дійсно запропонувати і підтримати. Все більш того, необхідно, знову ж таки, в нас в країні полюбляють діалоги. Тому в даному випадку, якщо буде дійсно антикризовий результат, стратегія якась антикризова, і буде запропоновано, наприклад, громадянам України про те, що дійсно це буде обґрунтовано громадянам, тоді вони приймуть і будуть проплатити за новими тарифами або там відповідно до антикризових таких умов. Якщо дійсно діалогу такого не буде, то дійсно держава може бути мати новий майдан. У нас просто дуже часто діалог відбувається і обіцянки є, але вони потім не виконуються. Пам'ятаєте, здається, в березні чи в лютому президент обіцяв, що тарифи не будуть підвищуватись, а потім, коли прийшов час, коли тарифи підвищились, він сказав, я не маю ніякого відношення до цього, я не знаю. Ну, це нормально? Нормально. Коли голова держави цурається своїх слів,
відхрещується і там каже, що я там нічого не маю, не впливаю і та інше. Це дійсно говорить про або про низьку професійність, або взагалі про те, що людина не там господар свого слова. Не будемо голослівними. Дякуємо вам, да, що ви до нас завітали. Олександр Гришаков, адвокат, юрист. Дякую, що були з нами. Не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал «Правда тут», аби бути в курсі усіх подій та не пропустити найцікавіше. А також не забувайте за дзвіночок, який буде вам нагадувати, що з'явилися вже цікаві новини, і ви маєте їх переглянути.